В Академії Держприкордонслужби день відкритих дверей. Старшокласники разом зі своїми батьками з'їхалися сюди зі всієї країни. В цьому році вступна кампанія наша саме і відрізнилась тим, що представники усіх областей України, принаймні хоча б один-два чоловіки, но поступили. Тобто сьогодні наш перший курс, він в собі уособлює всі області України. Аркадій Мінеско поки ще десятикласник. В академії навчається його старший брат. Хлопець каже, з майбутньою професією визначився давно. Завжди мене тягнуло до військової справи. Це, перш за все, відповідальність за країну, за себе. Сподівається, що невдовзі зможе тут навчатися і Настя Кулик. Ще з 9 класу я зрозуміла, що мене цікавить більш чоловіча професія, така як військовий, наприклад, і це професія, яка для моєї душі, яка мені подобається. В актовій залі вишу юнаки і дівчата слухають про історію навчального закладу та його факультети, досягнення курсантів і перспективи служби. Майбутнім вступникам розповіли і про переваги академії перед іншими вишами. Сьогодні кордон потребує висококваліфікованих офіцерів за спеціальностями: безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, радіотехніка та телекомунікації. Саме за цими спеціальностями буде збільшене державне замовлення. Від дверей організували виставку військової техніки та зброї. Серед новинок, що цього року потрапили на озброєння прикордонників – пістолет турецького виробництва. Були й особливі цікавинки. Оця російська крупнокаліберна снайперська гвинтівка – трофейна. До прикордонників вона потрапила цьогоріч у квітні, а до вишу – у серпні. Ми її вивчаємо як зброю ворогідного противника, що може зустріти наш випускник на сході нашої країни. Для стрільби з даної гвинтівки використовується крупнокаліберний патрон. Ось можна порівняти з патроном снайперської гвинтівки СВД. Ось різниця, да? Відстань стрільби з даним прицілом 1500 метрів. А на озброєнні української армії? На озброєнні української армії є, ну, можна сказати, аналог американського виробництва фірми Барретт. Просто на плацу кінологи показували, як чотирилапи відпрацьовують службові завдання, а курсанти демонстрували елементи затримання порушників державного кордону. Загалом цього дня до академії завітало понад 2000 гостей. Ті ж, хто не зміг сюди потрапити, мали можливість спостерігати усе в онлайн-трансляції просто на сайті вишу. Трансляцію організовують третій рік поспіль. Ольга Нісмянова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.